В ефірі новини у студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. З 2 серпня Рівненський перинатальний центр закриває стаціонарне відділення. Медзаклад зупиняє роботу для технічного огляду та обслуговування системи лікувального газопостачання. Про це повідомила очільниця перинатального Вікторія Єнікеєва. За її словами, ремонтні роботи триватимуть трохи більше тижня. Їх проводитимуть на компресорах кисневої станції. Тому від початку серпня обслуговувати породіль будуть лікарі Рівненського міського пологового будинку та райлікарі. Пацієнток, які знаходяться на стаціонарі зараз у перинатальному, вже почали переводити. Погоджено з управлінням, повідомлена обласна рада, що ми на 10 днів припиняємо прийом стаціонарних хворих. Амбулаторне відділення буде працювати. Стаціонарних чому? Тому що треба припинити подачу кисня. Відповідно, ви ж розумієте, що дитяча реанімація, доросла реанімація, операційна, без кисня не можуть функціонувати. Ми вже переводимо міський роддом. Ті, що потребують допомоги на третинному рівні. Це погоджено з міським управлінням охорони здоров'я. У суді перенесли розгляд справи щодо чоловіка, якого патрульні затримали на Дубенській у Рівному 29 травня. 21-річний Андрій Лищук пояснює, що, на його думку, поліцейські затримали його незаконно, самі ж патрульні на суд не з'явилися. Суддя Святослав Рогозін постановив викликати їх у суд на наступне засідання. Окрім цього, запросили і свідків, яких просить заслухати Андрій Лищук. Також на наступному судовому засіданні переглянуть відео з нагрудних камер поліцейських. Слухання призначене на 13 серпня. Перенесли. Діло в тому, що відео поліцейських бодікам вони додали, але поліцейські, так само, як і вони отримали пояснення моїх свідків, які були присутні на вулиці Дубенській, вони не додали до матеріалу справи, так як під час того, як відповідали справу, переглядали, які свідки повинні з'явитися. Моїх свідків там не було вказано, там були вказані поліцейські, які мені невідомі, які надали свої пояснення. І таким чином знову засідання суду перенесли на 13 число у зв'язку з тим, що працівники поліції в котрий раз не з'явилися на засідання суду. Нагадаю, мова про подію, що сталася 29 травня на вулиці Дубенська у Рівному. 21-річний Андрій підійшов до патрульних поліцейських, які спілкувалися з водієм, якого зупинили за підозрою скоєння ДТП та керування в стані сп'яніння. Між правоохоронцями та Андрієм Лещуком виник конфлікт. Хлопця затримали та склали на нього 2 адмінпротоколи за дрібне хуліганство та злісну непокору поліцейському. Як повідомив командир 3-ї роти батальйону управління патрульної поліції області Дмитро Шкодинський, патрульник, який фігурує у справі, зараз перебуває у відпустці, його колега на лікарняному. А ось як на початку червня цю ситуацію прокоментував тодішній заступник керівника рівненських патрульних Андрій Крутень. Зрозуміло, що не завжди працівники поліції бездоганно виконують свої службові обов'язки, але можна говорити про дану ситуацію як так, що вони діяли в межах чинного законодавства. Особа не виконала законні вказівки працівників поліції. Надалі, коли було визначено відстань, вона корпусом свого тіла штовхнула працівника поліції руку. Відповідно, почалося затримання законне працівниками поліції. На відеозаписах підтверджено той факт, що особа, котра спілкувалася з працівниками поліції, вона неодноразово підвищила голос. Вона вказувала про те, що він є громадянин України і він забажає поводити себе, як він хоче. Три будівельні фірми подали документи для участі у тендері на будівництво північного об'їзду навколо Рівного. Вартість цих робіт, згідно з інформацією на сайті публічних закупівель «Прозоро», становить 822,5 мільйона гривень. Термін подачі документів на цей тендер закінчився вчора зранку. Наразі сайт закупівель відображає 3 потенційних учасників: євроазіатську будівельну корпорацію «Євроскон», зареєстровану в Азербайджані. Також подався білоруський ДСТ номер 2 з міста Гомель та турецька компанія «Онур». Усі 3 фірми, згідно з інформацією «Прозоро», проходять перевірку на відповідність документації. Саме аукціон заплановано на 3 вересня. Як ми повідомляли раніше, у службі доріг північний об'їзд називають дорогою, що розвантажить Рівне від автомобілів, які їдуть з боку Києва в напрямку Луцька. Протяжність проекту 22 кілометри. На частині вже існуючої ділянки проведуть ремонт, а частину дороги повинні збудувати у полях в Рівненському районі. У підсумку, з'їхавши на розв'язці біля зоопарку, водії зможуть виїхати біля Карпилівського кільця, тобто напряму на Луцьку трасу.
Показ документального фільму «Жінка в полоні» в рамках всеукраїнської інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми відбудеться сьогодні в кінотеатрі «Україна». Його показуватимуть одночасно в усіх областях України. Це історія сучасного рабства. «Жінка в полоні» – фільм про Маріш, 52-річну угорку, яка служить одній родині вже десятиліття, працюючи по 20 годин на день без оплати. В неї відібрали документи та не дозволяють виходити з дому без дозволу. Початок фільму о 17-й, вхід вільний. У мене ж наразі все. У студії працювала Тетяна Климчук. Побачимось.